Юлія Косівчук. Війна і маленька віра. Жила собі війна, і була вона злюще призлюще і така потворна, що навіть птахи переставали співати, коли вона проходила поряд. Понад усе на світі війна ненавиділа щасливих людей, а коли чула дитячий сміх, скаженіла, бо сміх той завдавав їй нестерпних мук. Якось війна прийшла у місто щасливих людей, щоб стерти з їхніх облич навіть найнепримітніший усміх. Віра була ще маленькою і нічого про війну не чула. Але татко, веселу-недотепник татко спохмурнів і вже з тиждень не дарував донечці жодної усмішки. А матуся, цілуючи доню на добраніч, майже плакала. Навіть смайлик, її улюблена зайча, опустив кутики вишитого ротика. Вірі стало лячно. Треба було щось негайно робити, але у вікно шкреблися гілки калини, розгойдені холодним північним вітром. Усе довкола здавалося великим і чужим. Місто щасливих людей накрила темрява. Війна йшла не спиняючись, і раптом відчула лютий голод. «Дитячі іграшки! Те, що треба для поживи!» прогарчала вона і ковтнула гойдолку коника, забуту на подвір'ї одного з будинків. Малюк помітив, як його іграшка зникла у пащі війни, та гірко заплакав. І сльози дитячі додали війні сили. Страховисько посунуло далі, закидаючи до свого чорного рота все нові й нові ляльки і м'ячики. Ольга Андріївна увімкнула телевізор. «Ура! Мультики!» Віра заплескала в долоньки і по-дружньому смикнула за сорочку Митрика. «Мультики! Чого ти такий набурмосений? Це ж наші улюблені про єдинорогів! Подумаєш, мультики!» пробормотів Митрик і відвернувся від телека. «Що з тобою? Ти часом не захворів?» «Ні, просто немає настрою», – відрізав хлопчик. «У мене таке враження, – не здавалася Віра, – що всі у садку захворіли. Сьогодні жодна дитина ще не всміхнулася». «І моя мама сказала татові, – прошепотів Митрик на вухо подружці, – що тепер їй ніколи не буде весело, бо війна. Отож і мені не буде». І хлопчик провів рукавом по вологих очах. «Війна? То це вона краде усмішки людей!» – здогадалася дівчинка. Вона піднялася з місця і прожогом вибігла з ігрової кімнати. У вбиральні над рукомийником було дзеркало. Зараз усе з'ясується. Віра стала навшпиньки і з острахом зазирнула в люстерку. Спочатку вона побачила серйозну і навіть трохи сердиту себе. Вказівними пальчиками вона вперто тягнула кутики губ угору, але усмішка була чужою, якоюсь зневіреною. І тоді вона збагнула. Треба неодмінно подумати про щось хороше. «Мамуся, татко, смайлик, поїздка на море, різнокольорове морозиво і гойдалки». Думки вилітали, як бджоли з вулика, і вже формувались у великий рій позитивних емоцій. Губи дівчинки веселкою розтяглися в усмішці. «Є! Вийшло! Митрику! Я усміхнулася!» Стрибала від радості Віра і махала другові. Митрик не рушив з місця. Він був геть блідим і наляканим. «Вона помітила твою усмішку!» Лише й зміг прошепотіти нажаханий хлопчик, вказуючи на вікно. Війна притулила до шибки свої потворні губи, наче прагнула висмоктати останню в місті колись щасливих людей усмішку. «Віро, біжи!» Щосили закричав Митрик і підштовхнув подругу до дверей. «Тікай з усіх ніг! Ти зможеш!» І маленька Віра вибігла з садка.
Вона мчала, як вітер, була схожою на дрібоньку пташку, що лише вчиться літати і ледь-ледь відривається від землі. Війна дихала у спину холодом, але Віра не озиралася. Вона знала, що війна йде за нею, а отже дівчинка таким чином зможе вивести її подалі від міста і повернути його мешканцям радість. Вірі здалося, що вона бігла дуже довго, бо її маленькі нозі боліли. Попереду синів старий ліс. Єдиний порятунок для малої. Там вона сховається поміж дерев, і війна не зможе знайти таку манюню серед велетнів буків. Уперше за тривалий час Віра наважилася озирнутися. Війни ніде не було видно. Дівча знесилено впало на брунатний мох і гірко заплакало. Їй було моторошно тут. Одна однісінька у хащах, а поряд, мабуть, чигає оте страховидло. «Ні, не можна плакати», – скомандувала собі Віра і голосно шморгнула носом. «Вона лише зрадіє моїм сльозам. Не буду рюмсати». Дівчинка і сама не здогадувалася, якою сміливою була цієї миті. Сонце ще було досить високо, але до лісу завітали перші сутінки, і раптом Віра згадала. «Смайлик, я забула тебе в садку!» Сльози струмочками текли по її рожевих щічках і, здається, навіть і не думали спинятися, але зненацька з-понад верховіття почувся дивний звук. Віра вмить затихла і прислухалася. Серце гупало так голосно, що неодмінно видало б її ворогові. «Вона знайшла мене! Війна тут!» І з жахом подумала Віра і затулила долоньками оченята. Звук наближався і вже гаркотів над головою дівчинки. Віра принишкла і майже не дихала з відчаю. Але чи то від жаху, чи тому, що насправді була такою ж відважною, як ота супервіра з українських коміксів про героїв, вона розплющила одне око. І оце так! Побачене здавалося також картинкою з коміксів, бо хіба це насправді? Перед очима був літачок з її садка, або дуже подібний на нього. Але це ще не все. Його пілотом був Смайлик. «Смайлику!» – на весь голос закричала Віра і притулила до грудей свого любого вуханчика. Тепер вона не була самотньою. Ні, з нею друг. Але як? Звідки? «Митрик! Хто ж іще?» Віра одразу ж здогадалася, хто саме надіслав їй допомогу. Хлопчик добре знав, що його подруга ніколи не розлучається з зайчиком і завжди бере його з собою. А коли помітив іграшку на підлозі після вимушеної і раптової втечі дівчинки, збагнув, що без Смайлика їй буде не переливки. Без жодних пояснень він вирвав із рук Олежика літачок з мотором і вибіг на подвір'я. За інших обставин Митрик ні за що би так не вчинив, бо був вихованим хлопчиком, але треба було діяти, і діяти негайно. Він зняв із кросівка шнурівку і прив'язав нею Смайлика до літачка. Це було не так уже й просто зробити, бо пілот ніяк не хотів триматись у кабіні. «Ну ж, бо Смайлику, ти їй потрібний!» – благав Митрик. І зайчик ураз перестав сповзати, наче відчув, що його господиня в небезпеці. Далі все було простіше, бо з пультом Митрик був на «ти». Перш ніж потягнути до гори важіль, Митрик витяг із кишені шоколадного батончика і дбайливо поклав до кишені Смайлика. «Лети, вуханчику! 3, 2, 1!» Мотор загудів, пропелер закрутився, і блакитний літачок помчав геню далечінь. За кілька хвилин він зовсім злився із синьою чуприною лісу. І саме вчасно, бо до садочка сунула війна. Вона цілий день ковтала дитячі іграшки і забирала людські усмішки, тому тепер ледве пересувала своє важке черево. Де їй було наздогнати нашу повітрулю? Збагнувши, що так просто дівчинку не спіймати, страховисько вдалося до хитрощів і попрямувало полювати на віреного Смайлика. Тоді дівчинка сама прийде по свого улюбленця і віддасть за нього усі свої усмішки.
але дзузьки. Зайча вже було далеко, і війна з пересердя навіжено загарчала в бік лісу. А Віра і Смайлик тим часом складали план оборони. Тобто Віра складала, а зайчик дивився на неї своїми очима-гудзиками лагідно, наче промовляв: «Не бійся, тепер нас двоє». Минуло вже кілька годин. А Віра ж покинула садочок ще перед обідом. Тому тепер її живіт обурено бурчав і вимагав їжі, бо ще від самого сніданку не отримував нічого смачненького. Та яке там смачненьке! Віра ладна була і окрайцеві сухого хліба радіти, так їй хотілося їсти. Дівчинка пригадала, що вчора вони з мамою садили на клумбі соняшники, і кілька зернинок вона сховала у Смайликову кишеню, щоб наступного дня посадити їх під вікном дитячого садка. Мама сказала: «Як закласти ті насінини в землю з любов'ю, то неодмінно виросте щось дуже красиве». Вони навіть жартома назвали його «насінням любові». Але ж нам відомо, як розгорталися події цього дня. Про жодні квіти не могло бути й мови. Отже, насінини. Хоч поганенька, але все-таки їжа. «Ну що, Смайлику, поділися скарбом». Віра полізла до його кишені по соняшникове насіння, а знайшла шоколадку. І ще один подарунок від справжнього друга. «Тепер можна і край боронити!» Облизалася мала і погладила бузкового вухання. «Насінини поки чіпати не будемо. Хто зна, скільки нам тут ховатися?» Зітхнула Віра, і перед її очима постали татко і мамця. Вона так за ними скучила! Різкий вітер шумом увірвався в букову криївку. То війна наближалася. Вона розчесала ліс на проділ своїми покрюченими пальцями, шукаючи втікачів. От-от добереться до малих. А Віра так і не придумала, як порятувати себе, Смайлика і цілий світ від катастрофи. Тепер очманіла потвора з виріченими очима стояла просто перед дівчинкою. Ще мить і вирве в неї Смайлика. Вона вже тягла зайчика за лапку так, що аж насіння випало з його кишені. Віра не здавалася. Вона до останнього притискала друга до себе, аж поки не опинилася з війною обличчя до обличчя. Чи то пак, обличчя до потворної пики. Дивитись в ту порожнечину було сили, і маленька Віра з огидою жбурнула страховиську в очиська жменю землі з маминим насінням любові. Дівчинка відчула страшне шипіння і поштовх, наче від удару крижаної хвилі. Вона знепритомніла. А коли розплющила очі, усе вже стихло. Віра поволі підвелася. І хоч іще не зовсім прийшла до тями, та поповзла до Смайлика, який, як їй здалося, усміхався. Віра була ще кволою і непевною того, що все скінчилося. «Де ж вона? Де?» – кричала мала. На її голос прибігли заплакана мама і тато з ліхтариком в руках. Трохи позаду брів Митрик зі своїми батьками. Усі кинулися обіймати і цілувати маленьку Віру. Усі, крім Митрика, бо він соромився так відверто показувати подрузі свої сльози, хай навіть сльози радості. Так, це він повідомив дорослих, що Віра потрапила в халепу і розповів їм про Смайлика і літачок. А тепер хлопчик стояв біля якогось велетенського дерева з жовтою квіткою на горі. «Погляньте!» – спантеличено озвався Митрик і спрямував світло свого ліхтарика на дивовижу. Віра схопилася першою. «Вона стала соняхом! Війну перемогло насіння любові! Так, як ти й казала, мамцю!» Наступного дня у місті щасливих людей скрізь лунав сміх, і біля кожної оселі гралася малеча. І ніхто більше не полював на їхніх коників гойдолок, ляльок і м'ячики. І усі-усі посадили на своїх клумбах соняхи. А Ольга Андріївна знайшла для Смайлика почесне місце в дитячому садку і навіть поклала йому до кишені невеличкого листа подяку. А більшого в гарному помаранчевому конверті вручила їхній сміливій Вірі.
І всі діти тепер малювали супергеройські комікси про неї. Маленьку, але таку велику віру.